Вчора наша команда повернулася зі змагань з Дніпровської області. У вихідних – звичайне тренування, а у будні барон заступить на своє чергування. Смуга перешкод – один з етапів змагань. Висота найвищого бар'єру – 2 метри 20 сантиметрів. Це вже мої треті змагання з ним. Готувалися около 2 місяців до початку змагань. Виступили гідно. В цьому році такого сильного результату не було. Пройшлі роки то було краще, ніж в цьому році. Були кубки в нас, дипломи, медалі. Показували поліцейські собаки не тільки витривалість. Це розшуковий собака. Ось він бере запахові сліди, шукає стреляні гільзи, долає перешкоди, затримує умовного правопорушника. На даний час виконується вправа з пошуку, На плацу демонстрували слухняність. Лежать. Сидіть. Голос. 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 Ко мне. Сидіть. Борис. Кінолог розповідає, таке злагодження досягалось роками. Євген працює з бароном 5 років. Мій самий найперший собака, коли я прийшов до клінічного центру працювати, я взяв йому було близько року, поїхав з ним навчатися до міста Житомира, в навчальний центр. Навчався півроку, іменно по спеціальності барона, ми з ним навчалися 3 місяці. Наступні змагання поліцейських кінологів відбудуться у 2020 році. Від нашої області планують підготувати 3 собаки. В змаганнях ми виступили, вибрали середню позицію, посередині виступало, приймали участь 38 команд, взяли ми 22 місце, вийшло, є у нас стимул до перемоги. Наступні змагання будемо старатись показати як найкращі результати. Є у нас вже розуміння, де ми недопрацювали і що нам треба допрацювати. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.